На календарі 18 лютого, четвер. Сонце зійшло о 6:52, захід о 17:20. Місяць у раку, йде 11-та місячна доба. За народним календарем 18 лютого Агафія коровниця. Агафія оберігає худобу від хвороб, заступниця від пожежі. Освячений в її день хліб кидають у палаючий будинок або поле, щоб вогонь від них відвести. Якщо в цей день мороз, то весна буде дружня, а літо сухе і жарке. Іменинники цього дня – Агафія, Олександра, Антоній та Василина. А ось якою буде погода сьогодні, 18 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 18 лютого 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер східний 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 34%. У Миколаєві нічна температура 0 градусів, а в день 6 градусів тепла. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 1 до плюс 1, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5, плюс 6 градусів. Такою була погода на сьогодні, 18 лютого. Вдалого вам дня і всього найкращого!